сесію. Добрий день. Прийди нам, пожалуйста, в зал. Нам треба зібратися з депутатами. Так давайте в большому залі. В большому залі районна сесія. Сесія, так. Ми самі себе запрошуємо. Це здання ради. Покажіть мені, де написано, що ви вам показати? Це здання ради. Це ваша особиста. Це комунальна власність. Да. Це ваша особиста? Ні. Відкрийте нам, пожалуйста, кабінет, щоб ми зайшли. Відкрийте нам малий зал виконкому. На ваше поле хтось заходить, де вирає? Це приватна власність. Це не приватна власність. Це не приватна власність. Це не приватна власність. Це не приватна власність. На сесію повинні ходити депутати. Не треба нам розказувати свої сказки. Ви трактуєте так, як ви вважаєте за своє нужде. Не треба нам. На своїх округах. Нам відкрийте, будь ласка, кабінет. На складі. Я так розумію, ви хочете продовжити вже відкриту сесію. Ну, продовжуємо. Медикам треба зарплату, медичним працівникам треба дати зарплату. Якщо до міського голови вимагають зарплату, чого ні? На ключі, а ключі. І так зараз 19 чоловік, 19 депутатів в залі. Медичні працівники прийшли до міського голови. Ну, ми не проти провести сесію, швидко виділити медикам на зарплату, тому що цього вимагає ситуація. Давайте делегуємо Ольгу Івановну, хай піде пригласити міського голову. Ну так, да, бо можливо ж медики там зараз. Ні, так хай запросять сюди медики, ні, чому ні? Давайте вони ж зайшли до нього. Міського голову. Олексій Олександрович, підійдете потім із медиками в зал, ми вас чекаємо. Да, у нас є питання до міського голови. Що, що там, Ольга Івановна? Садіть, тут місце є. Да. Зараз я не хочу вас підсудити. Медицина. Та теж не медицина. Не турки, не турки. Хочу пояснити просто, що минулого разу сесія міської ради була не закрита, тому що через відсутність кворуму в залі перед земельними питаннями опинилося 18 депутатів. Просили мера об'явити перерву, мер перерву не об'явив. Тобто в зв'язку з відсутністю кворуму депутати просто розійшлися. То про які сесії і розпорядження може йти мова? Ось зібралися після перерви 19 депутатів. 20. Сидять, ждуть, 20. Давайте. Медики, і прийшли медики. В них є питання по заробітній платні. Тому що там на сесію призначив на вівторок. Що значить призначив? Це перерва. Закінчилась перерва. Коли вона закінчилась? Ось, ми зібрались. Ми хочемо допомогти медикам, тому що 28 число – це вже пізно. Запізно на реєстрацію заробітної платні. А їх ще ці кошти потрібно десь знайти. Тому ми готові проголосувати зараз, підтримати медицину. І при нинішній ситуації кожен день дорогий. Якщо ми будемо затягувати це питання, то потім буде дуже непереливки. Тому чим раніше ми ці питання вирішимо, тим буде краще. От зараз ми тому і зібралися. Як казав Федоренко на зустрічі з губернатором, що нас запросили. Всі. Ви ж запрошували сьогодні, і мене запрошували. Всіх запрошували. Вже послали і вернулись. Да. Доброго дня. Хочемо дати медикам заробітну платню. В смислі кабінет окупірувати. Ми запросили, до нас не йдуть. Нас першочергове право прийому, читайте закон. Голова сказав, що зараз прийде. Закінчить з медиками і прийде. Що не зрозуміло? Ми теж хочемо знати. 19 депутатів в залі. Олексій Олександрович, що готові ви зараз голосувати? Готові голосувати. Ви ж кричали, що депутати погані. Читай. Читав. Читайте.
Читайте. Ви читаєте. Читайте. Ще раз пояснюю для всіх. Ще раз пояснюю для всіх. Ще раз пояснюю для всіх. Ще зайде, будь ласка. Ще раз пояснюю для всіх. Що ми будемо розстроювати? А почому ні? Шановні депутати, я під камеру хочу сказати, що сьогодні твориться. Ви знаєте, що сьогодні приходила прокуратура. Точно за таку сесію, як зараз ці депутати ті ж самі робили під керівництвом Хоменка. Хочуть провести опять. А пілоту вручили Ципку. Опять підставить міського голову. От така ця людина з дєтства, з роду, розумієте? Підставить. Ця людина розказує, що я плачу кошти депутатам своїм за кожне голосування. Оця людина каже. Ця людина сказала, що 200 тисяч в суді хтось заплатив за лінію. Ось ця людина. Ось ця людина. Ось ця людина. Ось ця людина. І тоді так, розкажемо. А ви на поле. На сесії не ходите, на поле. До побачення. Не до побачення, але ще кажуть. Далі, не пускай до їх. Треба це записати, щоб такі користуватися далі, такі де приватні. Приватна поміняється. Ну, а ви можете прокоментувати? Ви розумієте, про яку це сесію йдеться? Про 78-му сесію ночну йде мова. Як де пан Федоренко звертався в правоохоронні органи з листом про те, що деякі депутати були відсутні. Ну, сьогодні, я так розумію, вручили підозру міському голові з цього приводу. Ну, пан Хоменко знову винуватий. А 78-ма це коли вона відбувалася? Поняття не маю. 23.10.18 року. Там їх було декілька. Одну проводили депутати з міським головою, одну проводив там Федоренко, тоді будучи депутатом там зі своїми депутатами. Це, ну, поняття, діло таке. Тобто це давнішня якась справа, це не по сучасним сесіям. Її витягли, бо вона зараз комусь потрібна, щоб роздути це діло. І в чомусь когось звинуватити, в тому, чого, наприклад, не було, але це представити так, що начебто дійсно... Ви були що вона десь під сукном лежала ця справа. Так. Я потрібного моменту. Ні, чого під сукном? Але воно себе не оправдало. Постійно звертались по цій сесії. Але воно тягнулося 2 роки, вибач. Та які? А? А в якому це робили? 18. Вони цікаві, це що ви робите? Звісно, не останній день перед повним тендеруванням, тобто прозоро треба проводити, з понеділка було, по всім об'єктам вище 50 тисяч. Вони в останній день, відкрийте прозоро і подивіться річні плани підприємств і ЖКХ. Вони заключили на мільйони гривень договорів. І останній заключили, викинули півдесятого вечора. Півдесятого вечора. Тепер питання, так? Да? Вони заключають, наприклад, по дорогам 4,5 мільйона з ФОПом, фізичною особою підприємця. Якби ці гроші пішли на тендер по скороченій процедурі 15 днів, да? От 300-400 тисяч з цих би коштів було б зекономлених. А так вони заключили на повні суми. Віддали ці гроші всі в казначейство, але не зняли об'єми робіт, тому що суми ми виділяли ж на початку року приблизні. А тепер є експертизи по об'єктам. І там не вистачає коштів. І їм тепер треба дофінансувати, тому що по-другому не виходить. А договори треба було заключити до п'ятниці. Зараз вони це зрозуміли. І сьогодні на виконком вони виносять рішення, проєкт рішення виконком. Який не можуть брати вже другий день. Можете, в принципі, поцікавитися, там це є. Дофінансувати об'єкти вулиці. Догонку. Дофінансувати об'єкти до суми експертиз, тому що в них проблема. Ми ж чекали виконкома, він мав зараз відбутися. Ну, хай відбудеться, ми ж хочемо запитати, що це за... Ну, перекидки грошей без сесії міської ради. Все, Микола Анатолійович, прошу. Микола Анатолійович, який у нас останній день взагалі по медицині, по зарплаті? Ну, у нас на сьогоднішній день по поліклінікам це міська поліклініка, Шевченка поліклініка, Стамат поліклініка. Повністю не виплачений аванс. Тобто ми на сьогоднішній день прийшли з головними лікарями до міського голови з елементарним зверненням. Так само і до вас звертаємося, до всіх. Щоб все ж таки знайти компроміс, як ми можемо швидше провести цю сесію. Ось все, 19 чоловік. І прийняти певні рішення для того, щоб кошти виділити і забезпечені в такий період, і особливо, де в нас йде вже пандемія світова під ковід, достойно, хоча б не то, що той достойно, а то й мінімальну заробітну плату, яка на сьогоднішній день
повинно бути забезпечене медичними працівниками. А що каже міський голова? Ну, міський голова обіцяє також максимально сприяти. То ви що ж, ну ми давайте його позвемо. Ну відклав час ідеї. Я ж останній вийшов. Шановні депутати, ви хотіли бачити, запросили. Так, ми ж слухали медицину з вами. Вони кажуть, що у нас проблема з зарплатою. Аванс не виплачений. Аванс не виплачений. Сьогодні 24 квітня. Аванс виплачується на початку місяця. Шановні депутати. Що ми ждемо? Ми готові голосувати. Давайте рішення сесію, ми готові голосувати. 15 минут, 20 ми підождемо. Ми підождемо. Проблеми. Які проблеми? Я ще раз вам наголошую, що наразі не було секретаря Смілянської ради, і цю роботу проводив я. Наразі є легітимні закони, секретар Смілянської ради. Визначені ваші розпоряджені. Робота, я виконав рішення суду. Ви не маєте права. Секретаря поновлює сесія міської ради. Це не... Покажіть. Це не дискусія. Покажіть. Це не зараз... Для поновлення написано. Призначає та звільняє. Не треба виграйте слова. Тому, будь ласка, я попросив, щоб зібралось 36 депутатів. У кого ви попросили, Олексій Олександрович? У кого попросили? Ви запросили? Ви хоч когось. Ми з міським головою спілкуємося. Лише вас попросили, от ви приїжджали. На 10-11 годину. Я ще раз скажу. Ми зібрались, ось 19 чоловік сидить, ось сидять медики. Яких є питання по зарплаті? Секретар Смілянського. У нас питання до міського голови, а не до секретаря. Дякую. Я перегляну. Продались. Красиво. Молодці. Ну, ось медики не треба, так, Олексій Олександрович? Треба такі гроші перекинути на дороги. Шановні депутати, продали маску. Чуєте? Ви не прикриваєтесь медиками. Так, звісно. Ви не прикриваєтесь медиками. Одіньте маску. Одіньте маску. Дивіться закон України, читайте. Коли забирається сесія? Одіньте маску. Ви можете бути заразний. Одіньте маску. Зараз така ситуація. Коли у медиків є проблема по заробітній платні. Так. І ми готові голосувати зараз. Правильно. Ви не готові? Ні, не готові. Це ще не документи не готові. Ми не чекаємо. Проблема, це надумана проблема. Шановні колеги. А, медики, це надумана проблема. Вона вівторок вирішиться спокійно. Роман Миколаївич коментує, як під вашим керівництвом, Юрій Дякович, під вашим керівництвом проходила нічна сесія, лічно під вами. Як ви підставили міського голову, це сьогодні вручили, і там щось вручили. Смислі підставили. Ви підставили. Лічно. Ви організатор був. Кого? Ви зараз підло кажете, що ви мені платите за кожне... І голосування сесії депутатам моїм, а я їм не даю гроші. Ви не брешіть про сесію проводити міський голова і краса. Ми звернувся в правоохоронні органи про сесію. Ви кажете в судах, що хтось отримав 200 тисяч, і я це розношу. Не брешіть людям, смілі. Ви брехун. Віктор Антон, брехун! І спекулюєте депутатам, спекулюєте всім, врачів приводите, спекулюєте, совісті у вас немає. У вас других методів немає, тільки подлость і подлость. А у вас тільки стрикти підрядників є місце. Розказуй, про підрядників ми розказуємо. Не треба нам розказувати. Давайте проводимо сесію. Я вважаю, кожного депутата. Сесію! Сесію! Слушайте, доброго дня. Ви хто? Ще раз, радник міського голови. Ідіть радьте, пожалуйста. Ідіть радьте міського голови. Це секретар, що ви йому радите? Ви ж міського голови. Він вийшов. Це передав. Ну чекайте, ідіть, секретаря нема радити. Слушайте, шановні. Шановні колеги, міський голова. Ну, ви, може, не колега, тому що трошки підрости треба і не обманювати людей. Ну, звісно. Про продовження чергової міської... Я встану, бо стоять люди, я мені не вдома. Про продовження чергової сесії міської ради 7 скликання. Відповідно до пункту 8 20 частини 42 закону України 21.05.97... Це якого закону? Ну не перебивайте мені. Так розкажіть, ви законом махаєте, ви знаєте. Почитайте, розкажіть. Ми готові зараз, ми виділити медикам гроші. Давайте проведемо сесію. Ну скиньтесь, ви ж фермер. Так, скинемося. По-перше, це надумана проблема. Наш голова продовжити чергову 123 сесію міської ради, 7 скликання, 28 квітня об 11 годині. Міський голова Цепко.
Це згідно закону. Приймайте. А тепер я прокоментую. Дякую. 28 числа люди не получать аванс до 1 травня. Ну, отак, отак наша, наш бомонд місний переживає за нас. Тут зібралось більшість депутатів. Яка сьогодні може провести сесію? Давайте виберемо головуючу і проведемо сесію. Питання? Ну, або напишемо звернення на понедільник на ранок. Микола Олексович, що скажете? Понеділок не проведеться. Сьогодні сесія, бо їм треба... Ви послухайте, поки сесія, поки міський голова підпише рішення, поки випишуть довідки, поки вони дійдуть до розпорядника коштів, поки зроблять проплату, вони до 1 травня можуть не отримати аванс, який треба було отримати 5 квітня. А чому не на 27-е? Вопрос. А чому не на 30-е? Зараз 11 виконавчий комітет буде проходити. Питання. Ні, у нас тут зараз сесія. Ви хочете нас вигнати? Віктор Анатолійович, ви хочете нас вигнати? Виганяють собаку з дому, я вас прошу. Віктор Анатолійович, можна питати? Ми хочемо сесію. Ті часи, коли міський голова призначає. А чого на 28? Ми хочемо, тому що мені повернулися депутати. На 27. Ну якщо буде на 27, то ви на 27 обернеться. А чому не сьогодні на 3 часа? Ну вас ніхто питань не буде. Так і вас не чув. Чого його не буде? Ви махайте мені свою книжку. Ви ще прочитайте, щоб я замітив, що наша не закончить. Це закон України про місцеве самоврядування. Виконком буде проходити. Виконком зберіть. А чого я тут? Я секретар, я не збираю виконком. Да ви що? А що там робить Гончаренко? Який? Олексій Петрович. В рішенні сесії, коли його призначали виконком, було написано, послухайте, перший заступник міського голови. А час він ніхто із батьків не є. А ви вивели сесію з виконкома? Він звільнений. Так він звільнений, автоматично. Читайте закон, Віктор Анатолійович. Читайте. Ви читайте цей закон, там написано. Не дочиталися туди, так? До суду. До суду. Ви считаєте, що вони розуміють? Віктор Антонович, я считаю, що ви обманюєте. Маєте повагу, більшість депутатів зібралося. Згідно того вашого закону, не вашого, до речі. Хто мене заставить вас розуміти? Згідно закону про місцеве самоврядування, більшість депутатів будь-який час має право зібратися. Ні. Обрати головуючого в кінці кінців. Я вже робив. Не використовуйте наше терпіння зараз. Ми маємо на це право, повне право. 8-го проведеться, встигнуть? Звісно, ми уточнювали. Я зранку визвав міський голова, начальника, подождіть, я там відповідь. Мені питання. Начальника фінансового відділу, і вона сказала, мені для того, щоб підготувати всі документи, треба десь до вівторка, до після обіду. Ми її попросили до обіду, то десь закінчить. Вона каже, я успію, і все буде готове. А я хотів би почути це від неї, а не від вас. Написав розпорядження і підписав уже. Кошти одразу будуть перераховані. Так! Да. По-перше, числа зарплата буде виплачена. Шановні колеги депутати, я звертаюся в першу чергу до вас, до міського голови, жалко, що її тут немає, до секретаря. До секретаря ради, як депутат обласної ради, як керівник підприємства. І то, що зараз не один десяток найманих працівників, які в мене працюють, зараз змушені бути на карантині. Але ж, знову, неодноразово в цьому залі і присутності голови ОДА я висловлював ту думку, що депутати, міський голова, секретар повинні знайти спільну мову. Я бачу, що депутати прийшли і хочуть цю спільну мову. А більшість депутатів. А чого міський голова не хоче, чого секретар не хоче, не знаю. Чого я тут сижу? А що заважає зараз просто провести друге пленарне засідання? Олексій Олександрович, заважає, бо не по плану. Та ні, я знаю це. Ну за сутки тоді попередити. Олексій Олександрович, во-первых, фінансова служба не готова. Це ж друге пленарне засідання. Ну і 7 разів до цього була готова, а сьогодні вона не готова. До цього не заважає провести сесію. Ну, треба якось... Не буду порушувати. Ну, не порушувати. Для чого загострювати? Олексій Григорович, просто розумійте одне питання. За березень виплачені премії. Сьогодні в квітень закривають людям, які попроводили все, поробили теж по 100-200% премії, кому? А вчителям немає, ой, а медикам знову немає. Немає і ми зробимо звернення і подивитись, які премії були по відділам направлені за квітень місяць. Діло тому, що я це знаю, я звернення ми теж можемо зробити, коли потрібно. Ми знаємо, що ви вмієте робити. От якраз на вас я не сумніваюся. Ну, я вже це прийшла. Так, я так, ви переживаєте за медиків по 200%, і покажіть хоч один 200%. Покажемо. Ну, отвічайте на свої слова. Такі проблеми, воно є бумажки. Ну, то яка середня зараз плата виходить, скажіть. 44 тисячі самал? Коли ви офіційно дасте? Ужу їде. Я так
Хорошого! Ми хотіли, щоб було домовлено, щоб отвічали ті, які робили цей борг, а не місто. Ви на полі накричались. Так, звісно. Зараз дуже багато, ви бачите, вже коштів. Ми рахуємо, що ми зараз будемо проводити сесію. Зараз не Бога, ви можете провести хоч і в Верховної Раді ту сесію. Проводьте, я вже це все буде незаконно. А ви хто такі, що ви визначаєте? Ви скажете в суді, Віктор. Так, що це незаконно. Суд, що тут буде? Він молодець, він отсів на 2 метри. Максим молодець. Правильно. А ви коло? Як секретар, я не хочу розмову. Я ж знаю, тут отримали, напишіть мені і видумайте самі, а не секретар. Це вам, а тут мені напишіть. Зміну розпорядження 28. Ні, отримали. Ви отримуєте. А там розпорядження. Така вимога тільки що від 19 депутатів поступила міському голові. Ні, тут. Передуючи цьому дню, у міській раді відбулося дві комісії бюджетні, які не скликались головою, про які не було попереджено про звернення розпорядників коштів по яким питанням. Ініціював ці комісії секретар так званої міської ради Федоренко Віктор Антонович. Які розглядались питання зняття з округів тих депутатів, які являються в опозиції, коштів, які вже затверджені, розподілені сесією. Тому що це було при затвердженні бюджету на 2020 рік. Тому я вважаю, що всі ці комісії відбулися в порушення регламенту роботи міської ради, і їхні рішення не мають сили. А ви, голова цієї бюджетної комісії, були повідомлені про їх проведення? Ні, вже
друге засідання мені просто прийшла смска, що мені повідомляють, коли буде, хоча згідно регламенту, голова скликає цю комісію. Ні порядку денного, ні питання, які будуть виноситься, ні звернення розпорядних коштів, нічого цього не було. Ну це вже була підготовка до наступної сесії, так. Чи до цієї, що нині відкрита? Ні, по той же пройшли питання. Всі питання, які були винесені на перше пленарне засідання 122 сесії, всі бюджетні розглянуті і проголосовані. Ніяких нагальних питань там не було. Залишались тільки земельні питання розглянути. Сьогодні ми зібралися на сесію міської ради, тому що це продовження сесії. У нас у міського голови свій закон, він його сам читає, сам трактує. Минула сесія закінчилась за відсутності кворуму депутатів. Просили об'явити перерву, він її не об'явив, кворуму не було. Всі розійшлися просто. Сьогодні ми зібралися 19 чоловік в залі і кажемо про те, що є медики, в яких є проблема по заробітній платі, по виплаті. Так як впереді вихідні, потрібно було б це рішення прийняти сьогодні, знайти ці кошти і виділити кошти медикам на заробітну платню. Щоб вони з понеділка могли зареєструвати це все. Міський голова сьогодні чомусь об'явив сесію навіть не на понеділок, а на вівторок. Одночасно розказуючи всім про карантин, про коронавірус, і провів сьогодні виконавчий комітет. Ми вважаємо, що незаконно, тому що кворуму на цьому виконавчому комітеті не було, це зафіксовано на відеокамерах, і ми будемо звертатися з відповідним зверненням до правоохоронних органів. Так як, по-перше, міський голова вів виконком, який в нього виключений, не нами, але виключений, є рішення сесії. Такі особи, як заступник міського голови з питань ЖКХ Іщенко, сьогодні з'явився і голосував, не будучи в виконкомі, тому що теж в рішенні про склад виконкому його немає. Такі люди, як перший заступник міського голови колишній, який є звільнений, він сьогодні приходить і голосує як член виконавчого комітету. Тому зрозуміло, що це все фікція. Вони прийняли якісь фінансові питання в межах розпорядників коштів, поперекидали якісь кошти з статей на статтю. Навіщо це було робити, депутатам не зрозуміло. Сиділо 19 депутатів, проведіть забезпечення медиків заробітною платнею. Люди відстоюють власні інтереси, проводять свої якісь там такі наради, яких вони роблять те, що вони хочуть. Не ставлячи ні в що, ні закон, ні порядки України, ви бачили все на власні очі сьогодні. Тому ми передали звернення міському голові від 19 депутатів, в якому ми вимагаємо негайного скликання сесії з питань виділення коштів на медицину і перекриття їхніх заробітних плат. Це тяжкий час, тому що медики залишились без авансу і зараз можуть залишитися без зарплати. От вся ситуація. Сьогодні вам так і не вдалося провести сесію, незважаючи на кворум. Міський голова все перекидає на секретаря міської ради, вони сидять всі на роботі, але таким чином вони не хочуть забезпечувати медиків. Юрист виконкому, начальник юрвідділу, взагалі говорить про те, що це надумана проблема, заробітна плата медиків. Тому ми сьогодні звернулися, прийшли, посиділи, але орхвідділ десь дівся, кабінет закритий, всі на карантині. Орхвідділ міської ради? Орхвідділ міської ради, так. По кабінетам все закрито, але ще хочу нагадати, я це казав на зустрічі з головою ОДА, за 2019 рік оці 200 чоловік, 215 апарату, які повинні працювати на Сміля, з'їли 47 мільйонів бюджету, що є п'ятою частиною власного бюджету Сміли. 47 мільйонів гривень. 215 чоловік. Так? І тепер ми розуміємо про те, що бюджет розвитку міста в минулому році не склав навіть 15 мільйонів. Це дороги, садочки, школи, ремонти і так далі. Він не склав навіть 15 мільйонів. А апарат з'їв. Це тільки апарат. Я не вважаю вчителів, ми до них претензій ніяких не маємо. Є апарат, 215 чоловік. Це так звана влада міста, да? Яка проїдає 47 мільйонів в рік. Втричі більше, ніж бюджет розвитку цього міста. Тому в нас є певні претензії до міського голови, який розказував про те, що він чесний і він за скорочення. Він подав штатний розпис на розгляд комісії, в якому з 215 наскорочували аж на 217 чоловік. Тому претензії маються і ми будемо їх дожимати, тому що це наше право. Навіть в таких умовах, як сьогодні. Які подальші дії? От сьогодні не відбулася сесія. Ви прийдете вівторок на сесію? Ту, що скликає ми написали звернення про негайне скликання сесії. Чому вівторок? Є субота, ніхто не забороняє. Є понеділок, ніхто не забороняє скликати сесії. Коли такий час, є пандемія, карантин, визначено державою, це на щось впливає сроки до вівторка? Чому чекати до вівторка? Тому ми звернулися про негайне скликання сесії. А це хай міський голова вирішує,
не дає йому сесія міської ради, щоб забезпечити медицину, чи достатньо буде його обіцянок знову? Давайте ще.